Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від радянського автобуса. Це ЛАЗ-695Р. Ось в такій коробці запакований він. Він ще в блістері запакований. Розробили цю модифікацію до Олімпіади в Москві. І пізніше ця модифікація йшла ще й на експорт. Ось така модель. Зовнішньо ці автобуси відрізняються дверима з двох половинок. Ось. А також були інші дрібні зміни в конструкції. Візуально вони не дуже, їх не дуже видно. Всього з 1979 по 1985 рік випустили 3448 штук автобусів ЛАЗ-695Р. Ось такий цікавий автобус. У мене такої модифікації не було ще. Ну, тепер вже вона є. Щітки лобового скла з фототравлення. Всі елементи освітлення окремі, як і габарити, фари. Все-все. Дуже гарно зроблена моделька, номерний знак є. Ось так вона зовні виглядає. Давайте зараз спробуємо подивитися в салон, який він там є. Ось, сидіння коричневі в салоні. Ось, все решта чорне, підло чорне. Вгорі є поручні. Пророблено досить непогано для радянського автобуса. Ось такі колеса, гума така. З боку з візерунком. Тепер таке такі моделі рідко зустрічаю в інтернеті. Тут мені випадково трапилось, навіть не думав. Придбав собі. Глянемо на місце водія. Досить гарно там все профарбовано. Прилади різнокольорові. Все там гарно профарбоване. В
Так, знизу давайте подивимось. Запасне колесо спереду. Імітація підвіски передньої. Тут ззаду імітація двигуна. Кардан. Ось такий досить простенький. Ось такий цікавий автобус, така модифікація. Дякую за увагу. До зустрічі.